Книга рекордів Гіннеса 2018 побачила світ. У 63-ю збірку увійшли тисячі цікавинок з усіх усюд. Від найстарішого бодібілдера до найдовших нігтів у світі. Про поповнення в лавах рекордсменів дивіться далі. Шолом на голову для підстраховки, зручне взуття і до стрибка готовий. Це той самий американець Біф Хатчинсон, який встановив рекорд на пристрої, що його ще називають коником. На ньому він стрибнув у висоту на 3,5 метри і при цьому не зачепив перекладину. Заради такого рекорду Біф не шкодував здоров'я та часу на тренування. У мене, напевно, було найбільше травм. Я двічі чи тричі ламав обидві щиколотки. Праву ногу ламав у 5 місцях. Були вивіхи колінної чашечки, вивіхи плеча, ламав ключицю. А ще в мене було 13, 14 та 15 струсів мозку. Біф – лише один з тисячі інших дивакуватих рекордсменів. Ця жінка прославилася на весь світ своїми найдовшими нігтями. Вона відрощувала їх 23 роки. Нині вони завдовжки 576 сантиметрів. Книга рекордів Гіннеса 2018 наповнена тисячами нових рекордів і фотографій, які раніше ніхто не бачив. Спектр, як завжди, широкий. Від зухвалих і надихаючих рекордів до кумедних і дуже веселих. Джим Арінгтон з Лос-Анджелеса увійшов до Книги рекордів 2018 як найстаріший бодібілдер. У свої 85 він ще й досі невтомно тренується і залюбки вихваляється результатами. Дивакуваті зачіски, трюки мотоциклістів та водіїв. Іноді в голові не вкладається, на що здатні люди заради рекорду, а тварини й поготів. Ось цей кролик на ім'я Бані – справжній спортсмен. У стрибку він спромігся закинути 7 м'ячів у сітку. Табличку з почесним званням рекордсмена Бані отримував разом з господарем. Я з радістю оголошую, що Бані, зробивши 7 китків в кошик зверху в стрибку, завоював титул рекордсмена Книги Гіннеса. Вітаю! А ось ця пара з Мічигана має відразу 2 рекорди. Один з їхніх котів – власник найдовшого у світі хвоста, а другого визнали найвищим. З цими та численними іншими рекордами можна ознайомитися у 63-му виданні Книги рекордів 2018. Нова збірка передусім має спонукати до нових тріумфів і надихати на нові рекорди, кажуть видавці. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».